Чи легше вже стало дихати киянам? Запитаємо у нашої Ольги Киселевич. Вона знову з нами на зв'язку. Олю, вітаю. Розкажи, що зараз на вулиці? Чи можна вже відчиняти вікна? І що радять киянам рятувальники? Вітаю студію, вітаю Леся. Власне, і я, і рятувальники не раджу вам відкривати вікна. Не знаю, чи камера передає, але якщо ви глянете, то є легка така димка, дихати дуже важко. Плюс вподвійніше важче, тому що маска, дим – це просто неможливо. Рятувальники радять містянам не відкривати вікна, особливо на ніч. Також пити багато води, робити вдома вологе прибирання, а головне – лишній раз не шастати по вулиці. Наразі маю таку інформацію. Студія. Дякую, Олю. Це була наша Ольга Киселевич про стан повітря у столиці.